Зародження цивілізації в давній Греції природа і населення Балканського півострова в давнину. Одна з найдивовижніших стародавніх цивілізацій Давньогрецька Зародилася на гористому Балканському півострові. Давні греки називали свою країну еладою. Природні умови Греції сприяли розвиткові господарства. Долини гір мали придатні умови для вирощування плодових дерев, винограду і маслин. Греція багата на корисні копалини, мармур, залізні руди, мідь, срібло, глину для виготовлення посаду здав на землі Греції населяли пелазги, згодом починаючи з третього тисячоліття до нашої ери, сюди переселилися спочатку Ахейці, а потім Дорійці, в XI-X столітті до нашої ери. Мінойська цивілізація на південний схід від Балканського півострова лежить великий і родючий острів Крит протягом трьохтисячного і тисяч років до нашої ери. Тут розвивалася мінойська цивілізація, яку в 90-х роках 19 століття почав досліджувати англійський археолог Артур Еванс. Учений вів розкопки в столиці володаря криту Міноса, палаці у місті Кносі, безліч помешкань, заплутаних вузьких коридорів і сходів здавалися давнім грекам величезною пасткою, з якої немає виходу. Цей палац називали лабіринтом від Лабріс, подвійна сокира, зображення якої часто траплялося на криті. У 16-15 столітті до нашої ери крицька держава переживала розквіт, за свідченнями давньогрецьких істориків. Цар Мінос, великий, збудував потужний флот і активно торгував із сусідами. Однак у середині 15 століття до нашої ери крицька цивілізація загинула від руйнівного землетрусу. Ахейська Греція. Протягом третього, другого тисячоліття до нашої ери материкові Греції виникли перші держави Ахейських племен на чолі з царями. Вони володіли найродючішими землями. Великими землевласниками були також воєначальники, жерці. У царських палацах широко застосовували працю рабинь. Розвивалися гончарне, ковальське, ювелірне ремесла. Ахейці активно торгували з Кіпром, Фінікією, Аравією і Єгиптом. Ехейські держави часто вели війни. Останньою великою війною Ахейців була відома за міфами та поемами Іліада і Одіссея Троянська війна. Імовірно, у 1240 році до нашої ери Ахейці на чолі з царем Агамемноном напали на Трою, сподіваючись на швидку перемогу. Однак війна тривала 10 років. Троянці на чолі. З авторитетним царем Пріамом чинили затяти опір. За переказами, лише завдяки хитрощам Одіссея, ахейці змогли проникнути до міста, і Троя впала. З XIII століття до нашої ери в Ахейських державах розпочався занепад. Податки, виснажливі роботи, пов'язані з будівництвом палаців і доріг, численні війни загострювали суперечності в суспільстві та ослаблювали державу. Водночас із північних районів на південь Греції почали переміщуватися племена дорійців, які і підкорили країну.